Це зоокуток громадської організації «Екозахист Стара Костянтинів». Наразі тут під наглядом четвертий день поспіль перебуває травмований собака. Чотирилапий отримує медичну допомогу, розповідає голова громадської організації Оксана Журба. Зі слів очевидців, які зупинили дане авто з собакою, 20 хвилин вони його відливали. Тільки через 20 хвилин собака вже дійшла до тями. І коли ми вже її сюди доставили, то вже він навіть вже почав їсти і пити. Лапи були покалічені, але щоб так вже дуже сильно, то ні. Він їсть тільки хліб. Всі даємо, і кашку, і м'яско, все даємо, але він полюбляє чомусь тільки хліб, і курятину сирою. За словами Оксани Журби, зараз собака активний і виходить до людей. Господар собаки Олександр Узлюк каже, разом із кумом вирішили відвести чотирилапу у тракторне господарство, що поблизу. Каже, прийняв таке рішення після того, як пес понівечив коло буди усю територію і з'їв більше половини курей. Він почав тут орити. Як я дивлюся, що таке? Курка валяється. Дивлюсь, він вже роздирає курку. Поїхав в Старокостянтин, і він знявся, бо такий цепок там вони... Там воно і видно. З'єднали погано, ми лучше трохи з'єднав. Я одервався, догнав, ще дві задавив. Одну видер, штук 5 чи 6 курок перечавив. У мене там 10 їх було. Потім кумові курчатка тако заходять сюди, його почав курей душити. Рішили завести. Почали пхати його в машину, а він чи на цепу був, чи що, воно кумові руку роздер. Машиною я їхав. Саме помаленьку. Отака ерунда. Ми не думали йому ніякої шкоди зробити. Олександр розповідає, що цей собака потрапив до його господарства нещодавно, 2 місяці тому після смерті родички. Додає, що має ще одного собаку, з яким жодних проблем не мав. За фактом жорстокого поводження з тваринами, слідчі Старокостянтинівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження, розповідає прес-секретарка ГУНП у Хмельницькій області Інна Глега. 3 липня до поліції зателефонували водії, які їхали у районі села Паньки Старокостянтинівського району і побачили на трасі, як водій автомобіля ВАЗ-2109 тягне на ланцюгу за транспортним засобом собаку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі автомобіль вилучено, призначена низка експертиз і проводиться подальше розслідування. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.